Українська морська партія Сергія Ківалова набирає все більше підтримку серед одеситів. Цього разу зустріч відбулася за адресою вулиця Балківська, 23. Лідер політичної сили Сергій Ківалов особисто поспілкувався з місцевими жителями та познайомив з членами команди Української морської партії. Я просто вам хочу сказати, що то, що сьогодні нинішня власть, я маю в виду городська власть, робить то, що ніколи ніхто не робив. Я абсолютно відношусь нормально, конструктивно, но то, что они набрали кредита, и то, что в 10 раз было до того, 5 лет назад, еще в 10 раз был меньше бюджет, в 10. Кто почувствовал то, что бюджет города увеличен в десятки раз? Ніхто. Лідер Української морської партії переконаний, що результат дасть лише професійний підхід до вирішення проблем. Саме тому у команді політичної сили чимало експертів, які знають, як діяти, щоб покращити благоустрій Одеси. Бюджет города в результаті децентралізації намного увеличився, і налоги, відповідно, теж увеличились, і міська казна кожен раз увеличується. І тому потрібно робити, потрібно ремонтувати міське господарство, в частності, житловий фонд. Кожен житель під час зустрічі з поліцилою поділився своїми проблемами, які їх найбільше хвилюють. Приморська районна організація Української морської партії Сергія Ківалова вже прийняла понад 150 звернень від одеситів з питаннями, які турбують громадян. Я дуже вірю Ківалову, тому що дивлюся, що він іменно робить те, що говорить, що обіцяє. Надіюсь, що він вообще нашу Одессу приведет в порядок. И наведет порядок такой, чтобы нас тут не делали кто что хочет. Вот Труханов, почему он, например, сейчас не ответит за то, что он забрал столько денег с города? За что? Поэтому я, конечно, буду голосовать за Ківалова. Українська морська партія Сергія Ківалова активно співпрацює з жителями не тільки Приморського району, а й всього міста. Партійні активісти оперативно визначають проблеми різних районів Одеси та активно працюють над їх вирішенням. Це і є головною причиною того, що Українська морська партія Сергія Ківалова має визнання та повагу багатьох одеситів. Друзі,